Обласні депутати у п'ятницю зібралися на друге пленарне засідання 11-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Серед питань порядку денного – звіт діяльності підприємства «Дороги Прикарпаття» та план роботи обранців на прийдешній 2022 рік. Матеріал про перебіг засідання зараз готується до випуску. 19 мільйонів гривень – саме стільки боргують енергетикам прикарпатці. І ця сума постійно зростає. Наразі у списку злісних неплатників понад 23 тисячі абонентів. Тож енергетики вкотре закликають людей погасити борги, в іншому випадку у них відключать електроенергію. Тим більше після переходу у жовту зону мораторій на відключення електропостачання скасовано. Знеструмлювати боржників енергетики мають право уже з 7 січня. Але до крайніх заходів на свята не вдаватимуться. Цю процедуру розпочнуть вже після Різдва. Щоб відновити електропостачання, споживач повинен повністю погасити борг та заплатити за повторне підключення. У нас є, наприклад, побутовий споживач з сумою боргу більше 60 тисяч гривень. Якщо споживач отримав попередження, це ще не є безвихідною ситуацією. Споживач може або оплатити борг і тоді вимкнення не відбудеться, але, будь ласка, якщо таке трапляється, повідомляйте центр обслуговування клієнтів, покажіть квитанції, тому що кошти приходять від 1 до 3 днів для того, щоб вимкнення не відбулося. Якщо ж оплатити немає змоги, є можливість прийти так само, звернутися в центр обслуговування клієнтів, укласти договір реструктуризації, тобто владнати питання заборгованості і вимкнення не відбудеться.